у процесі неепідемічному, на неепідемічних рівнях. Це є надзвичайно важливо, але останні періоди, які ми чуємо, що відбувається, циркуляція вірусів, сьогодні з'являються нові штами, і вона ставить таку загрозу можливого підйому законності. Тому що країна і ми, громадяни держави, мігруємо, ми маємо можливість побувати в різних країнах, ознайомитись, маємо туристичні можливості такі.